Адміністративний корпус, полігон для компостування природних відходів, котловани для екологічного зберігання сміття, а також лінії для його сортування та перероблення за європейськими технологіями. У селі Янощі, що на Берегівщині, завершують будівництво сміттєпереробного заводу. Це комплексний завод по переробці сміття, де, в принципі, враховані все. Звичайно, життя не стоїть на місці, весь час все модернізовується в цьому світі. Ви бачили офісне приміщення, де створені спеціальні гігієнічні умови для персоналу, де він не контактує, приїжджаючи на роботу саме з сміттям, а йде спеціальна процедура його проходу до роботи та повернення з робочого місця саме з полігону і з компоста і інших частин заводу. Весь 28 гектарів загороженої території з освітленням, більше 5 кілометрів доріг та тротуарів побудовано на цьому великому комбінаті. Це приміщення для зберігання акумуляторних батарей на цьому комбінаті. Маємо ТПВ, яке ми з вами зараз побачимо, воно теж в стадії повністю закінчення. І маємо гараж, автозаправку і всі речі, які потрібні. Насправді дуже багато комунікацій. Готовність об'єкту складає 98%. Проект реалізовується за підтримки ЄС та уряду Угорщини. Завод зводили за європейськими практиками. Подбали про екологічність, свідоме поводження з твердими побутовими відходами та, головне, ефективність підприємства, що буде обслуговувати населення, що проживає на теренах Берегівського району. Проект зроблений для будівництва переробки твердих побутових відходів на 20-30 тисяч тонн на рік. Ну, це ми можемо, думаю, що збільшити, тому що коли проект розроблявся, він розроблявся на бувший Берегівський район, а так як після реформи у 20-му році створений новий район, у нас населення збільшило до 200 тисяч населення, так що вона буде переробляти набагато більше. Працювати буде приблизно 60-70 чоловік, це в залежності від того, скільки буде змін працювати у сортувальній лінії, ну, це залежить від того, як цей завод буде працювати. Механіка, да, це будуть завозити сюди на полігон для зберігання побутових відходів і з подальшим потім, може, переробкою або за кордоном, це вже буде процеси видно. Сміттєпереробний завод займає 28 гектарів. З метою піклування про навколишнє середовище по периметру висадили 2800 дерев, аби створити природний бар'єр та водночас очистку повітря. Навколо огорожі висаджено 5 рядів дерев берези, як природній захист від різного роду запахів або яких речей тут можуть бути. Це 2800 дерев висаджено. Це все теж є частиною проєкту, який нам передала Берегівська громада для реалізації європейського територіального об'єднання ТИСА. Обладнали канали для відводу води, встановили контрольовані свердловини для заміру її якості. Підприємство знаходиться у межах населених пунктів. Водовідвідна система встановлена таким чином, аби рідина, що скупчується від відходів, не потрапляла у ґрунт та не псувала якість води у громаді. На території комплексу є таких 5 контрольних свердловин. Це робиться для того, щоб, ви побачите, тут є ґрунтові води, набирати аналізи та визначати, чи не попадає вода, грязна вода, сміття до ґрунтових вод. Насправді це дуже важлива екологічна норма і практично у всіх частинах цього заводу є таких 5 спеціальних контрольних колодязів для контролю за якістю ґрунтових вод на території. І це говорить про те, що ніяким чином сміття або його рештки не попадають на колишнє середовище. Одразу при в'їзді знаходиться компостний майданчик. Тут оброблятимуть природні відходи з подальшою утилізацією, з яких виготовлятимуть органічні добрива. Залишки трави, листя, невеликих кущів, які спеціальна компостна машина буде обробляти, вони будуть аеруватися водою і перегнивати, і за рік з цих залишків буде створене добриво для огородів та садів, де це буде потрібно, може реалізовуватися за кошти. На території підприємства вирили спеціальний ТВП, де за сучасними технологіями буде зберігатись сміття. Їх, згідно проєкту, буде 4. З усіх сторін заглиблення встелене спеціальною плівкою, що убезпечить землю від забруднення відходами. Зверху плівку засипають гравієм, встановлюють систему водовідведення, потім цю конструкцію убезпечують гумовими шинами. Рідину, що утворилась у ТПВ, транспортують у спеціальні колодязі, звідки вона потрапляє у очисну станцію. Далі у збудований резервуар та вторинно використовуватиметься для зрошування території. Це знизу глина, підсипка, спеціальна плівка, яка має 2,5 см, вона спаяна. Кожний шов сертифікується, перевіряється повітрям на тиск. Далі йде зверху геотекстиль, далі на нього кладуть дренажні труби, як ви там бачите далі. І вода, вся вода, яка з цього сміття сходить, вона спускається в спеціальне водоймище, де заново подається через аератор і аерує сміття. І зараз ми що робимо? Зараз застеляють геотекстиль, все, що залишилось, засипають невелику частину гальки, і можна завозити сміття. Пройде 10 років, і люди знайдуть технологію, як це сміття опрацювати, тому це зберігання відкривається і переробляється
тобто не наносить шкоду навколо? Звичайно, і не наносить шкоду навколишньому середовищу. Роботи вдалося завершити у швидші терміни, аніж передбачали у проєкті. Всього за 1 рік та 2 місяці підрядники виконали необхідні роботи. Та вже до початку травня поточного року готові здати об'єкт в експлуатацію. Проєкт розрахований на 1 рік і 7 місяців. Ми завершуємо роботи протягом 1 року. Тобто ми з випередженням графіка робимо. Ми робили допуски для того, щоб, враховуючи те, що які погодні умови, дуже вони погані, нам трошечки збили в графік. За європейськими технологіями вони дуже складні. Дуже великі прошарки закладалися під цей бетон, під роботи. І ми знаходили українських спеціалістів. Робота значна робити, зроблена, вона скрита бетоном. Тобто процентів 67%, 60-70% заховано вже в землю. Залишився тверді побутові відходи. Невеличка завершальні стадії, ми можемо приступати до передачі виконаних робіт. Я думаю, ми це зробимо в травні. Поблизу міста Берегово знаходиться полігон, де на сьогодні звозять відходи. А він працює з 2007 року та заповнений майже на 70%. Відходи тут зберігають просто неба, адже не мають відповідного устаткування для його оброблення та правильного зберігання. 3 гектара території наше підприємство працює з цього часу на цьому сміттєзвалищі. Ми надаємо послуги місту Берегово, Берегівському ОТГ і бувшому Берегівському району. Сміття у нас вивозиться тепер, поки що не сортується, так як можливості поки немає. Всі ми чекали завод по переробці, аби побудувався. На даний момент вивозиться сміття сюди з населених пунктів і присипається шаром землі в основному. Важливим кроком стане і впровадження культури сортування сміття серед населення, що в свою чергу в рази спростить роботу працівників та дозволить швидше і якісніше обробляти відходи, що звозитимуть на підприємство. У нас вже по проєкту є розташовані для роздільного збору по Берегівському ОТГ ящики для роздільного збору, але по-любому це має попадати на переробку, на завод, аби відсортовувалося і вторинну сировину відбирати із цього. Після завершення будівництва заводу та здачі його в експлуатацію, наступним кроком стане облагородження існуючого сміттєзвалища та озеленення його території. Попередня вартість проєкту складає 5,5 мільйонів євро. Природнє продовження цього процесу боротьби за навколишнє середовище, за екологію, є рекультивація цього сміттєзвалища, де ми з вами знаходимося. На сьогоднішній день ми подали, нам міська рада звернулася до нас проєктну кошторисну документацію, щоб профінансувати цей проєкт і рекультувати ці всі страшні речі, які є навколо нас. Ми подали це на грантову програму і будемо надіятися, що цей ліфт нам вдасться виграти, як і в Яноші. І цей ліфт нас дасть можливість профінансувати повну рекультивацію цього сміттєзвалища. Завод у селі Яноші стане першим підприємством такого класу на теренах рідного Закарпаття. Після початку його успішної роботи буде можливість вести мову з міжнародними партнерами про будівництво подібних заводів і у інших районах області, зазначає Володимир Чубірко.